наші пріоритети – це підвищення доходів людей, створення стимулів для радикального економічного зростання вітчизняної економіки. Тому що ті темпи 1,5-2% росту ВВП на рік нас не влаштовують. Це означає, що Україна завжди буде бідною, а українці будуть поза кордоном шукати кращої долі. Я хочу, щоб люди наші працювали в Україні, заробляли в Україні, і щоб вітчизняна економіка, вітчизняні підприємства, промисловий, агропромисловий комплекс, будівництво, дорожнє будівництво, житлове будівництво і інші сфери, щоб розвивалися. Тому ми добиваємося підвищення мінімальної зарплати. Президент казав, що 400 його вимога. Ми безумовно вдячні, що президент почув нарешті нашу боротьбу дворічну за підвищення зарплат. Ми вважаємо, 400 недостатньо, треба більшу мінімальну зарплату, бо це тягне і підвищення середніх зарплат по країні, і головне підвищення пенсій. Тому що мільйони людей, зокрема ті, які працювали в колгоспах, в сільському господарстві, маючи великий трудовий стаж, не отримали нормального підвищення до пенсії, бо у них не було нормальної зарплати. Тому ми добиватимемо, щоб в цьому році був наступний етап підвищення пенсії, у першу чергу для тих, хто отримали невелике підвищення у минулому році. Наші пріоритети – це енергомодернізація, підтримка сільськогосподарського виробництва, відновлення тваринництва, державна підтримка переселенців, 2 мільйони людей з Донбасу, з Луганщини, з Донеччини сьогодні втратили рідний дім, не мають можливості реалізувати себе, працювати. Соціальні питання величезні, у них проблеми стоять. Оце те, над чим ми боремося. Ви ознайомились з проєктом вже? Ні, його ще немає. Бюджетний комітет досі не підготував таблицю до другого читання. Ви ж знаєте, що в нас все це робиться в останній мить. Але треба сказати, що 7 грудня сьогодні розгляд бюджету. Я не пам'ятаю, що у нас коли 7 грудня розглядали, як правило, всі під ялинку. Хлопці запряжені, коні п'яні, і всі розглядають бюджет. Є шанс сьогодні ухвалити? Да, я думаю, що шанс є. Дуже важливо. Бюджет не лише прийняття бюджету, перерозподіл коштів, а дуже важливо прийняття стимулів для економічного зростання. Бо буде економіка, будуть робочі місця і буде подолання бідності. Тому наші пропозиції, які враховані, я сподіваюся, парламент проголосує. Розстрочка на 24 місяці імпортного ПДВ на нове технологічне обладнання, звільнення від ПДВ, наприклад, електромобілей. Ми наполягаємо на запровадженні аграрно-сировинного збору на вивезене з України зерно, для того, щоб спрямувати його як дотації на відновлення тваринництва. І цілий ряд інших наших податкових вимог, зокрема, закон «Купуй українське, плати українцям». Сьогодні його нема в порядку денному, а ми вимагаємо, щоб був. І з цього приводу я сьогодні вранці переговорив із головою парламенту, із прем'єр-міністром. І я сподіваюся, що ми цей закон сьогодні розглянемо. Надзвичайно важливий закон – це індустріальні парки, для того, щоб створити стимули для нових робочих місць, для нових виробництв, для того, щоб українці мали можливість заробляти в рідній країні. І ще дуже коротко, багато цікавих питань стоїть в порядку денному після бюджету. Як гадаєте, вистачить голосів, чи після бюджету всі розбіжуться? Так, я думаю, що шансів зібрати голоси після бюджету немає. До речі, інфраструктурні питання. Транспортні питання, інші питання – це безумовно важливі. І ми будемо за все голосувати, те, що дасть можливість Україні бути сильною. Я хотів би окремо сказати свій коментар. Шановні народні депутати, розпочалося ранкове пленарне засідання. Вчора говорили про законопроект по НАБУ, про парламентський контроль. Потім вчора зареєстрували, сьогодні відмовилися за командою з закордонних столиць, за заявами міжнародних організацій. Я вважаю, що це демонстрація політики меншовартості. Ми за те, щоб був парламентський контроль за всіма силовими структурами, в тому числі НАБУ. Ми за те, щоб Україна самостійно приймала рішення, а не по вказівках чи окрику з посольств чи за кордоном. Якщо правоохоронні органи розказують, що вони оголосили в розшук Саакашвілі, а Саакашвілі сидить перед Верховною Радою, і вони не здатні його затримати, це демонстрація відсутності держави і закону. Якщо влада каже, що вони реєструють закон, а потім за заявою Міжнародного валютного фонду, який погрожує не дати кредит, вони відкликають закон, ідіть служіть в МВФ вахтерами. А я хочу, щоб мою державу очолювали люди, які відстоюють національні інтереси України. Я вважаю, що політика, яку проводить нинішня влада, це демонстрація беззаконня, хаосу і несамостійності. Я хочу, щоб в Україні була інша політика, щоб Україна була незалежною, суверенною державою, щоб сильна економіка і щоб ніхто ні зовні, ні з Москви, ні з Вашингтона не керував нашою країною і не розказував, як нам жити, які рішення нам приймати.
Оце моя політика. Дякую.